Вітання! Це Бігус.Інфо, мене звуть Денис Бігус. Почну зі слів подяки всім тим, хто підтримує наш канал. Дзенько бардзо, ви наші співавтори. А тепер до суті. Рік тому Зеленський переїхав на держдачі. Сказав, це тимчасово. Сказав, скоро з'їде. Минув рік. І тепер з держдач, а це ж цілий закритий комплекс котеджів для різних владних персонажів, звідти з'їжджають. Але всі інші. Виселяє їх аж ціла РНБО. Те саме РНБО, яке красиво починало з Медведчука, а нині досягло того масштабу питань, характеристику якого я не можу озвучити, бо нас і діти дивляться. Коротше, заздріть, бо ви отак зі своїми сусідами не зможете. Отож, всі геть, Зеленський залишається. І це хороший привід подивитись, як там жилось нинішнім вигнанцям з раю. Марія Землянська і Ганна Калюжна пролізли на закриту територію і зараз проведуть вам цілу екскурсію. Просто уявіть, ваші сусіди праворуч вже третій рік не можуть закінчити ремонт. Вони день і ніч стукають, сверлять, тягають, кидають важезні мішки і при цьому ще й матюкають прораба. Сусіди ліворуч завели кота, собаку, морських свинок, пару-трійку папуг, і в них ще є змія, яка іноді вирішує втекти до вас через вентиляцію. Але ще поруч з вами живуть студенти. І тепер ви знаєте значення слів кріпово, хайп, крінж. Але ці знання приходять до вас виключно через стінку з 3 до 6 ранку. Ваше життя – суцільне пекло. Ви якомога раніше тікаєте на роботу і намагаєтесь затриматися якнайдовше, щоб просто не бачити ненависних сусідів. І тут, бац, вам випадає шанс позбутися їх. Не фізично, звісно, а просто сказати «забирайтеся». Сусіди здивовані, розлючені, але потихеньку починають збирати валізи і їхати геть. Мрія для вас. А от Володимир Зеленський щось подібне починає робити і зараз. Процес назву ще не отримав, але його сміливо можна охрестити велике переселення із державних дач. Тих самих, де живе і Зеленський, і ще кілька десятків посадовців різного рівня забутості. Сам президент, схоже, з'їжджати не збирається, а от комусь з аборигенів таки доведеться піти. Як виглядає світ державних дач із середини? Кому із яких саме будинків доведеться виїжджати? І чому ось це переможне всіх переселити, все розділити, може насправді виявитися не таким же переможним для бюджету? Про все це прямо зараз. Сьогодні мною поставлена задача провести повний аудит земель і резиденцій в Конча-Заспі і Пущі-Водиці. Травень 2021-го. Рада нацбезпеки і оборони, та сама, яка вже розібралася із контрабандистами, злодіями в законі і Медведчуком, взялася за нову місію – державні дачі. Встановити повний перелік осіб, які там проживають, за яких умов вони отримали це право. Тобто всю необхідну інформацію, після якої нами буде розпочато велике переселення цих народів. А що взагалі таке ці держдачі? Ми, напевно, не один сюжет присвятили цій темі, але державні дачі – це такі закриті території у Конча-Заспі та Пущі-Водиці, якими завідує Державне управління справами. Так от, на цих закритих територіях, які охороняють державні бодігарди, розташовані котеджі. За радянських часів це були відносно прості будиночки, куди партійна еліта приїздила чилити. Після розпаду Союзу ці будиночки почала заселяти вже нова еліта, розбудовуючи, добудовуючи і додаючи лакшері. Найвідоміша держдача – Хонка Віктора Януковича. Зараз це відкрита резиденція, бо президент, який тут жив, втік, тому ми з Машею тут. Взагалі, це дуже класна схема для чиновників, як отримати державну землю за адекватну орендну платню, а ще в плюс до цього охорона території, її обслуговування і інші плюшки із держбюджету. З роками держдачі перетворилися на такий собі закритий клуб і нескінченне джерело популізму для президентів. Бо ось це розібратися з держдачами, велике переселення, всіх посадити, все розділити. Ой, це не звідси, але в принципі риторика така сама. Коротше, усе це класичний президентський спіч. Дивіться, ось так визволяти держдачі брався Петро Порошенко. Підписано розпорядження про скасування численних пільг мешканцям елітних посілків. Ну
а потім в Кончезаспі розгорнула бізнес з приватним дитсадком родина одного з президентських соратників Сергія Березенка. Ось так вже Володимир Зеленський робив свій перший захід на очищення держдач. Пускай в этих резиденциях живут детки такие. Ну а згодом оселився тут сам, а його команда оскандалилася зі спробами поселити там генпрокурорку Ірину Венедіктову. Тож, почувши ось це, Встановити повний перелік осіб, які там проживають. ми подумали вже і не звертати уваги. Ну але ж Зеленський сам у цьому переліку. Як же це пропустити? З чого все почалось? Коли я запитав, ось у нас заїхали нові люди, хто ця людина? Просто мені цікаво. Я просто попросив з цього моменту повну ревізію. Повну ревізію всього. Доволі своєрідний спосіб познайомитися із сусідами, такий президентський, але нехай. РНБО все одно вже називає списки людей, які зараз мешкають на держдачах, але їм уже треба на вихід. А ми вирішили підтримати цей челендж і не лише назвати імена мешканців цих дач, але й провести для вас екскурсію, бо треба ж знати, за що вони там так воюють. Поїхали! 25 кілометрів від центру Києва. Вже знайомий усім паркан та блокпост. За ним 135 гектарів лісу. В лісі під 100 розкиданих будинків і кілька пансіонатів. Ми не раз показували територію держдач в Кончезаспі з висоти, але заради цієї історії нам вдалося потрапити за паркан. Так, там ми полетіли, але ви зараз помітите, що ми з Анною залишаємося тут. Ну тому що там закрита територія, державна охорона. Ми в основному з Машею знімали на телефони і взагалі були як агенти 007. Але нам вдалося найголовніше – відзняти будинки. Це вдалося нам там. А тут ми вам розкажемо, хто в них живе і скільки вони за це можуть платити. Ну і ще ми роздобули мапу території. Теж допоможе. Стартуємо звідси. Звідси, бо ось ця водогінна вежа є на нашій карті. Її видно згори і за нею легко орієнтуватися. Тож, перша зупинка – маєток Юхима Звягільського. Якщо ви не знаєте, хто такий Звягільський, то ви абсолютно нічого не знаєте про 8 з 9 скликань парламенту. Він сидів у Верховній Раді за Кравчука, за Кучму, за Ющенка, за Януковича, за Порошенка, при 16 прем'єрах, при 13 спікерах, 29 років, 348 місяців, 10 592 дні. Але, схоже, у Звягільського залишалися і час, і натхнення на те, щоб облаштовувати собі помешкання. Його держдачний котедж там, майже 1000 квадратних метрів і паркан. Парканище. Саму ділянку розгледіти можна лише з повітря, адже паркан вище людського зросту. На території центральний двоповерховий будинок, по боках ще 2 поменше. За класифікацією Кончезаспи це приміщення першого класу. Звягільський по тарифам Кончезаспи у 2020-му мав би платити за оренду усього цього 220 тисяч гривень на місяць. Ідемо далі. На нашій карті сусід Звягільського позначений як МВС, але за документами будинок записаний на Бориса Макар'яна. Та, як кажуть сусіди, це лише на папері. Ну а по факту за парканом живе міні-версія парламентської коаліції попереднього скликання. Давид Макар'ян із БПП разом із дружиною Оленою Кошелевою із Радикальної партії. Самі партії не здатні були довго знаходитися під одним куполом у Верховній Раді, а от їхні партійці цілком нормально ділять ось цей двоповерховий будиночок. Класичний котедж, багато зелені, дуже мило. До речі, тут цей будиночок престижним не вважають. За мірками Кончезаспи він найскромнішого 3-го класу. У Макар'яна і Кошелєвої 3 кімнати, 162 квадрати. Відповідно, за прайсом Кончезаспи вони мають на місяць віддавати по 27 тисяч гривень. Впритул до них ще в минулому році жив Віктор Балога, колишній глава адміністрації президента Ющенка, нардеп і один з негласних господарів Закарпаття. У серпні 20-го він виїхав з маєтку, а будинок почали готувати для заїзду родини Ірини Венедіктової і Дениса Колесника. А от, до речі, паркан і саме той, от бачите, сірий будинок, це той самий будинок, куди от має заїхати генпрокурорка з чоловіком. Це стильний двоповерховий дерев'яний будинок, плюс окреме технічне приміщення.
Ну ні, технічне приміщення звучить якось дуже неромантично. Б'юся об заклад, там сауна чи баня. Ну а якщо у вас є ще варіанти, пишіть у коментарях, подискутуємо. Так, маєток готували, але для генпрокурорки ця підготовка закінчилася нічим. Бо минулого літа вона спочатку встигла вляпатися у скандал з іншою держдачею у Пущі Водиці, де пожила її родина з величезним дисконтом і спеціальною зміною законодавства під цей заїзд. Ну а потім ми дізналися про можливий переїзд в Конча-Заспу, розповіли про це і, схоже, здорово наламали плани. Тож на момент нашого візиту в Конча-Заспу цей будинок залишався нічийним. В принципі, орендувати цей маєток могла би і я, тому що з 2014 року оренду нерухомості там відкрили начебто для усіх охочих. Але я регулярно, майже щороку дзвонила і намагалася потрапити у цей список обраних, які живуть у Конча-Заспі. Але для мене чомусь постійно було все зайнятим. Давайте дізнаємося, як там зараз. Здається, в Конча-Заспі не просто все зайнято. Тепер навіть від мене слухавку не піднімають. Друзі, ми дуже радіємо вашій підтримці, особливо на фоні атак після сюжетів про Медведчука. А ще дуже сильно хочемо подякувати тим, хто підтримує нас на Патреоні. До речі, вас уже 700. І 700-му летить особливий сюрприз, а ви поки що підписуйтесь на наш канал і також на наш Patreon за лінком під відео. І особлива подяка, до речі, тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані. Дякуємо, дякуємо. Так, відволіклися. Ідемо далі. Екс-спікер парламенту Володимир Рибак. Так, той самий, який не досидів в кріслі спікера через Майдан. Так ось, там він не досидів, а на держдачі сидить вже більше 10 років. Паркан з колонами з червоної цегли з дерев'яними коричневими вставками. До речі, паркан не дуже високий, тож навіть будинки можна розгледіти. Давайте глянемо, що за ним. Ага. Ось основний будинок, двоповерховий. На території ще кілька будівель. Можна припустити, що це гараж і гостьовий будиночок. Ну, чи міні-спа-центр. Загалом зелено. Ні, погано звучить. Красиво. Так краще. За документами, будинок Рибака на 820 квадратів. Все це мало б коштувати йому понад 180 тисяч гривень на місяць. Майже навпроти Оксана Білозір. Екс-нардепка, співачка і кума Петра Порошенка орендувала тут будинок ще коли займала посаду міністра культури. Повірте, це було дуже давно, десь в античності. Але це не заважає Білозір залишатися серед списку мешканців і зараз, коли вона вже не має жодних офіційних посад. У Білозір загалом непогано з нерухомістю складається у житті. Ну, бо будинок у Конча-Заспі за нею і ще одна ділянка у Києві. Тут, звісно, треба вам це показати. Ділянку співачка-нардепка отримала від міста ще у 2004-му. На ділянці можна було звести щось максимум 4-поверхове. Але родина Білозір звела тут щось втричі вище. Ось цей ЖК. Родина ж каже, що ось тут справді 4 поверхи, а решта – антресолі. Антресолі. 7 поверхів антресолей. Так, дійшли до Зеленського. Ось тут живе президент. І територія, я вам скажу, у нього, годину можна гуляти навколо. Дійшли, щоб показати, як влаштувався на держдачах той, хто оголошував держдачам війну. Але вперлися в кущі, дерева, паркан і кілька кіл охорони. З охороною ж він теж ніби воював. Ні. Із кортежами. Войовничий президент. Так. Ну, окей. З висоти все виглядає значно цікавіше. Велетенська ділянка і не менший за розмахом будинок. Вистражені газони, дитячий майданчик, кілька будиночків, альтанки, власний вихід до води. Це, до слова, зараз єдиний маєток там, який утримується повністю за державний кошт. Тобто Зеленський ні за що не платить. Ні за комуналку, ні за оренду, та йому навіть інтернет оплачують. А він просто живе. А платимо ми з вами. Тут же, поруч, за не менш проглядними кущами, маєток ще одного президента – Леоніда Кучми.
Мабуть, не варто наголошувати, що він тут старожил, правда? З дороги його будинок теж не видно, але добре видно з висоти. Велетенська ландшафтна ділянка, штучні водойми, вихід до води з власним пірсом, центральний маєток, гаражний комплекс і кілька окремих будинків загалом на 2 з гаком тисячі квадратів. Звучить ніби і круто, але до Зеленського аж ніяк не дотягуються. Видно, як кожен наступний президент рухається до покращень. Між двома президентами раніше жив Адам Мартинюк, колишній віце-спікер парламенту і полум'яний комуніст. З маєтку він виїхав, лишивши по собі не атоми Маркса і не портрет Симоненка, але теж комунізм. Сходи з килимами, кришталеві люстри і радянські серванти. Наступна зупинка – дитячий садок. Правда, садочок. Це приватний заклад Уляни Березенко, дружини екс-керівника Держуправління справами і соратника Порошенка Сергія Березенка. Кіцвуд – саме так називається цей садочок. У його розпорядженні 2 корпуси та дитячі майданчики. Все це Кіцвуд орендує з 2018 року. Ми детально розбирали цю історію у 2018-му. Гляньте за посиланням на екрані. Ну і знову ж таки, все як у Орвела. Теоретично дитсадок на території міг зняти будь-хто. Але роками все зайнято. Це нам так можна сказати. А як таке скажеш колишньому шефу і члену президентської команди? Так отож. Ідемо далі. А чим далі від президентів, тим нижчі паркани. Наступна локація – екс-регіонал Валентин Ландик. Он, до речі, в ангарі запаркована автівка його сина. Прізвище Ландик. І так просто склалося історично, що воно постійно крокує пліч-опліч з якимись брудними історіями. От з чим воно у вас асоціюється? У нас, наприклад, з історією про побиття даїшника, ну і дівчини в ресторані. Дівчину в кав'ярні бив небіж Валентина Ландика, даїшника – охоронець брата. Теж, до речі, нардепа, теж регіонала і теж колишнього. Світлий одноповерховий 6-кімнатний будинок поділено на 2 частини. Перша на 100 квадратів, власне, в оренді Ландика, за яку він за прайсом Кончезаспи має викладати по 17 тисяч гривень на місяць. Хто користується другою половиною, ми не знаємо. Поруч живе двічі голова Верховної Ради Олександр Мороз. Слухайте, я оце тільки зараз зрозуміла, що це не держдача, а просто якась машина часу. До речі, не знаєте, яке століття? Напишіть в коментарі. Мороз, Кучма, Білозір і оп, долар знову по 8, Янукович програв, але ще виграє, а Тимошенко, ні, у неї все стабільно. Так, будинок Мороза. Ось цей маленький, поруч з великим, але недобудованим. Це смішна історія. Мороз заїхав в маленький будиночок дуже давно. Частина з вас, мабуть, тоді навіть не народилась. За даними «Української правди», одразу почав будувати поряд великий. Будував, але втратив крісло спікера, і будівництву так і не судилось завершитись. Тепер це такий своєрідний пам'ятник соціалізму, якому не судилося перемогти. А от Януковичу судилося. Ну і де тепер той Янукович? Скільки ви вже там живете? Давно. Десь з 95-го року. Але ж ви не добудували. У вас же, здається, там ще досі не добудований. Я нічого не будував сам. Ага. Абсолютно. А в кімнаті зробив, що на цьому будиночку, де я був, зробив все так, що потрібно. Ну, як не спеціаліст, я був столярка, опалення, освітлення, все обладнання і так далі. Коли прийшли робити інвентаризацію, я сказав, у мене є сказання, тут є поламана табуретка, якщо треба, я її відремонтую і вам віддам. Це була лише розминка, а от зараз справжній тест на вік. Валерій Пустовойтенко і Анатолій Кінах. Поки половина з вас лізе в Google, а інша половина згадує ностальгічно кінець 90-х, ми покажемо вам маєтки цих 2 експрем'єрів. Ось будинок Пустовойтенка. За документами 4 кімнати, 200 квадратів. Ось маєток Кінаха. 6 кімнат, 400 квадратів. Яке мірило успішності вам ще потрібне? 2-кратне зростання квадратури вже сьогодні. Так, робітники, запарковані авто, височезний паркан. За воротами аж 2-3 поверхові маєтки. Хто ними користувався?
Маленька підказка – він був дуже потрібен країні. Країні потрібен Литвин. Так, екс-спікер парламенту Володимир Литвин. Має 7 кімнат, понад 650 квадратних метрів площі і паркан. Паркан, як і зазвичай, такий, що розгледіти щось можна лише зазирнувши за нього. І от що цікаво, більшість мешканців Конча-Заспи отримали свої будинки не в тому вигляді, в якому вони є зараз. Це були невеликі дерев'яні будиночки. Ви точно відпочивали на таких базах відпочинку у дитинстві, всілякі дружба, морська і так далі. Ну але ж це Литвин. Країні був потрібен Литвин. Ну а Литвину треба було щось капітальніше. Отже, як кажуть у ЗМІ, він свої котеджі отримав вже у такому вигляді. А є ще ж величезний жирний бонус для мешканців Конча-Заспи. Ні, не безкоштовні гамаки, але іноді за ремонт в будиночках можна і не платити. От, наприклад, торік влітку Конча-Заспа відремонтувала систему вентиляції та кондиціонування Литвину та Кучмі. Заплатили за це з бюджету по 50 тисяч гривень за кожен з ремонтів. Краса, погодьтесь? Від початку класичний будинок на території комплексу відпочинку Конча-Заспа мав такий вигляд. Дерев'яний, одноповерховий, скромний. Але як тільки він отримував свого орендаря, то такий будиночок міг легко перетворитися от вже на такий маєток. І хто тут у нас? Віра Ульянченко, екс-глава секретаріату президента Ющенка. Ось цей маєток червоної цегли під сірим дахом з квітами на балконі. За документами будинок трохи менше 200 квадратних метрів. Із замірками Конча-Заспи він найскромнішого 3-го класу. У місяць трохи більше 30 тисяч гривень. На рівні хорошої квартири у Києві. Подалі від центру. Поруч іще будиночки з червоної цегли. За нашою інформацією, все це у користуванні родини екс-радника Петра Порошенка Макара Пасенюка. Так, ви могли чути це прізвище в новинах і розслідуваннях. Зазвичай воно стояло після слів «фінансист» чи «гаманець» із словосполученням «5-го президента». Макар Пасенюк – це співвласник інвестиційної компанії ICU. Він провів в інтересах нашого главного, ви розумієте, про кого я. Окей, 5-го президента Петра Порошенка цілий ряд фінансових угод. Від організації офшорок для структурування власності Рошен і до взаємодії з американськими лобістами. Стоп, ледь не забули, давайте повернемося трохи назад. Пропустили одну з найскандальніших мешканок Конча-Заспи. Пара будинків, викладений плиткою двір і власний басейн. Усе це записано на керівницю МОЗ часів Януковича Раїсу Богатирьову. Офіційно комплекс за парканом на 861 квадратний метр. За класифікацією Конча-Заспи найкомфортнішого 1-го класу. Ціна оренди на місяць під 200 тисяч гривень. Богатирьова відома, півдня можна розповідати, але глобально вона відома тим, що за її каденції в МОЗі втілювали найнахабніші, найкорупційніші і найгрошовитіші схеми. Після революції Богатирьова втекла з України, залишивши свій залитий бетоном двір на самоті. Потім повернулася, але до маєтку не потрапила. Довелося посидіти в СІЗО. І от тільки екс-міністерка знову почала ним користуватися, і її взялися виселяти. Тяжка доля. Тяжка. Перші 20 осіб зараз знаходяться в процедурі залишення своїх маєтків. Богатирьова – одна з них. Разом з нею ще тричі генпрокурор Святослав Піскун, який мешкав ось у цьому будинку. Один з найбільш проросійських екс-міністрів освіти в історії України – Дмитро Табачник, який досі десь мандрує світами, але коли очолював МОН, то мешкав ось тут. Геннадій Зубко – віце-прем'єр за президентства Порошенка. Загалом же вже оголосили список на виселення із держдач із 20 екс-посадовців. Ми зараз назвали просто наймедійніших. А взагалі дивно, що перепис населення держдачі робиться загальний, а виселяють саме цих мешканців. В РНБО це якось не пояснюють. Складно однозначно сказати, добре це чи погано, бо з одного боку це реально радянська спадщина. Всі ці відомчі території, ремонти за державний кошт, від цього всього треба позбуватись. Але з іншого боку, найімовірніше туди заїде нове покоління чиновнико-політико-депутатів. І єдине, що зміниться –
це тільки обличчя. А ще процес може потягнути за собою ряд фінансових проблем. В процесі процедурних питань сталося так, що орендуючи об'єкти у державного підприємства, на сьогоднішній день державне підприємство є винним цим людям, які орендують ці речі. Ми вже казали, що політики отримували ці дачі явно не у такому вигляді. Вони все старе знесли, нове набудували і, звісно, не розраховували, що колись з цим всім доведеться прощатись. А для того, щоб закріпитися надовго, бо будівництво дороге, а місцями навіть дуже дороге, всі витрати фіксували в інвестиційних договорах. Це щось типу «ми тут набудуємо палаци за мільйони в рахунок майбутньої оренди, поживемо у них, ну а потім лишимо вам ці палаци». Це в ідеалі. А по факту тепер стоїть питання грошових компенсацій для вигнанців. Ну бо як? Вони ж вкладалися в це майно? Вкладалися. Наприклад, одної пані сьогодні залишок коштів, які винне її підприємство, складає 11 мільйонів 841 тисяча 2 гривні 40 копійок. Ця пані Богатирьова. За нашими даними, вона вкинула в будівництво 18 мільйонів, а використала з них на оренду 7. Тож решту 11 хоче грошима. Ну і повірте, Богатирьова не одна, хто претендує на гроші. На цьому нашу екскурсію там давайте завершувати і перебиратися за ще один паркан. Це вже інший напрямок від Києва, але історія така сама. Ліс, паркан, охорона і список екс-чиновників, яких ви мали б уже забути, але ніт. Це територія відомчого будинку відпочинку Пуща-Водиця. Цікаво, що ось це перше переселення, анонсоване РНБО, стосувалося Кончезаспи, а про Пущу ні слова. Чому? Чим ці держдачі гірші? Нічим. Такі самі держдачі, але от їхніх скандальних мешканців ніхто не згадує. Чому? Може тому, що потенційно юридичних та медійних проблем з ними може бути набагато більше. Бо якщо, наприклад, тій самій Богатирьовій все-таки можна дати кілька мільйонів і попрощатися з нею, то от у Пущі таке навряд чи вийде. Тому екскурсії там не буде, а буде нагадування Офісу президента. Агоу, там теж держдачі, і там заруба може бути цікавіша. Перлина Пущі-Водиці – маєток екс-першого зама генпрокурора часів Януковича Рената Кузьміна. Держдачу Кузьмін зніс, щоб на її місці виросли і будинок, і гараж, і майданчики з альтанками. Повертати цю красу державі Кузьмін не поспішав, тож метр за метром, цеглинка за цеглинкою приватизував цей маєток. Приватизував, переписав на тещу. Тепер це не держдача, це теж дача. Цей коричневий двоповерховий будинок з футбольним полем та озерцем на ділянці, попри те, що знаходиться на території держдач, але вже теж приватна власність. Трюк з приватизацією держмайна провернула родина завгоспа Януковича. Частину будинку екс-керівник Держуправління справами Андрій Кравець оформив на себе. Частину на сина Володимира. Він, до речі, нині депутат Київради від ОПЗЖ і якраз опікується земельними питаннями. Скажіть, будь ласка, а як вашій родині вдалося приватизувати по пленарному засіданню питання чи ні? Власність? Ну, це стосується так пленарного київської землі, засідання? так, Дякую, звісно. дуже Я хотіла запитати, як ви приватизували державну власність на території Пущі-Водиці? Кузьмін і Кравець нахабно приватизували державні дачі, тому виселити їх звідти так просто не вийде. А ще, до речі, колишній міністр юстиції і нардеп Микола Оніщук теж під приводом перебудови встиг приватизувати будинок на державній землі. Тепер це вже ось цей дерев'яний зруб поміж сосен, сауна та басейн. Давайте відверто. Ідея з великим переселенням хороша, але тільки в теорії. Виселити старих чиновників, щоби що? Заселити нових? Хоча Зеленський обіцяє цього не дозволити. Треба обговорити питання, чи повинні, я зараз не про себе, чи повинні люди, діючі ті чи інші, мати можливість в якомусь відсотку мати можливість там орендувати на час своєї роботи дачу по нормальних ринкових цінах. Я думаю, що про це можна говорити. Але мої люди туди не заїдуть, не переживайте.
А поки Зеленський думає, що робити, його команда теж думає. Он Кирило Тимошенко вже встиг пообіцяти, що зараз закінчать аудит, всіх виселять і Конча-Заспу відкриють для людей. Ну а там екскурсії, відпочинок і все таке. Так, стоп! А з будинками що? Шашлик під парканом Кучми? Екскурсія вздовж першої лінії УДО? Чи знову поговорять, пообіцяють, ну а для нас що? І далі все зайнято. Ну що ж, на сьогодні все. І знаєте, ми тут з'ясували, що більшість наших глядачів на телебаченні не підписані на наш YouTube канал. Це, я вважаю, неодмінно слід виправити, адже на нашому Ютубі є набагато більше, ніж ви бачите в телеефірі. До зустрічі!